Партія ЄС так само за ринок землі, як і Свобода. Бо ви казали теж продавати українцям. Це партія. А я взагалі проти ринку землі. Збийтеся з партії. І я ще раз. Дайте на колесо вводити нашу дискусію на ринку землі. Свобода не говорила. Приберіть прокурори. Українцям. Проти ринку землі. І ще раз кажу, я був принципово не в жодній партії і не є в партії. А я принципово 26. Тому не на партії. У той момент. Я був депутатом від фракції, мені фракція дала путівку в парламент, але якщо та партія, вона перебуває в кризі, все, я ні. У нас самопомоч. Розумієте, я нас підтримую європейську солідарність, але я був проти партійної системи виборів і фінансування партії. В самопоміч не вступили депутати, абсолютно більшість, там 2 чи 3 вступила. В міській раді депутати міської ради від самопомочі не вступили в партію. І тепер в разі чого вони будуть казати, ми до Садового не маємо жодного відносини. Остап каже, що він проти політичних прапорів. Любомир, отут є відповідно спекуляція. Але це політичний майданчик. І ми мусимо чути, хто його політичний представляє. Придумаємо своє. І за всі мажоритарки. Остапа Дроздова вам більше скажу. У нас кулуарно відбувалася розмова, і Остап взагалі нам пропонував. А на що ми в титрах пишемо, хто яку партію представляє? Я проти. А як це буде, Остап? Я за. Я зараз поясню, чому. Я теж абсолютно за, тому що ми мусимо давати людям якесь розуміння, хто є представником якої політики. Але ми прив'язуємо, так? Я журналіст, я теж. Я так само маю трохи досвід. Писати можете, що хочете, але не давайте майданчик під просто політичний піар, тому що це виглядає випіг пенського на пень. Я з такої партії. Я перепрошую, Остап, я абсолютно можна слово? Остап штовхує глядача. Не потрібно. Можна слово? Дивіться. Говоріть за себе. Я абсолютно що, не погоджуюсь. У нас є тези. Перше. Геть політиків зі сцени. Пам'ятаєте, як кричали на Майдані? Прекрасна теза. Прекрасно, тільки самі стали політиками. Прекрасна теза. А тепер не кричали. Зеленський теж під синім жовтим прапором. Я можу сказати лише те, що глядачі в силі зробити свій вибір. Вони можуть помогти. Ми їм говоримо. Якщо хтось бажає і хоче свої кілька хвилин на цьому ефірі використати для того, щоб назвати, з якої він політичної сили, будь ласка, говоріть. Це не заборонено. Насправді. І теза Любомир Мельничук, потім Адамик. Товариство, та як би ми ненавиділи український політикум, я його сам ненавиджу, але людство не придумало нічого іншого, крім політичних партій. І як ви чуєте, геть політики від того процесу, геть політики від того процесу. Розумійте, що це можуть говорити інші політики, щоб послабити ці чи інші. Я не політик, але я вас правильно. А їх не брендуйте собою все, що робите. А ніхто не брендує. Любомир, я би хотів вас, Оксана дуже правильно сказала. Давайте, поки ми з вами тут, власне, давайте просто як мінімум тим не зловживати. Ну, тобто я точно ми дискутуємо. Любомир, точно вже всі знають, що ти зі Свободи. Хто свідки, та всі так, знають. Я ж не краще. Але я не про те. 2% я не кажу, я тепер не зі Свободи. Правильно. Поки ми з вами собачимося, та? От так виглядає. Ми не собачимося. Ні, ну так виглядає, що ми доказуємо, хто за, хто більше за селян, хто більше проти ринку землі. Дивіться. Ми ж сказали, ми тут всі згодні з паном Шурмою, що правильно, ринок має бути, але не в такому дикому вигляді. Ми не індіанці в преріях, щоб прийшли кубої. Всі, ви забрали, то ви, напевно, згодні. Я про іншого. Я говорю, давайте говорити про те, що відбувається повзучий демонтаж державності. Країни. Так. Ну, власне, про це і мова. І ми з вами маємо тут разом об'єднатися. Не дати вічна фраза Галичини, я її чую ще зі школи. Об'єднайтеся і об'єднайтеся. Ми ще не об'єднали. Об'єднайтеся і об'єднайтеся. Нон-стоп, одно і те саме. Нові обличчя об'єднайтеся. Ні, тоді давайте, перепрошую. Тоді давайте. Панове політики, я тут представляю громадянське суспільство. Я не відступаю від жодної партії. Я хочу сказати, що треба чітко розуміти, є сфера застосування зусиль фахівців політиків. Звичайно. Це професії покликання. І ніхто вам не заважає це робити. Ну, то власне. Але
громадянському суспільству також має бути виділено його майданчик для консолідації зусиль. Правильно. Тому що політики ведуть професійну дискусію, а суспільство має бути зібрано, тому не має бути партійних прапорів на мітингах. Правильно, тільки дивіться, тому що там ми виступаємо за Україну, а не за... Можна? Але то, Боже, ну і тема. Маніпуляція в тому, що політики, розуміючи недовіру до політикуму, називають себе громадськими діячами, журналістами, будь-ким. Тільки щоб казати, я не політик, пустіть мене, я не буду нести прапор. Та ніхто не каже, а потім першим ділом балотуються на Львівському майдані, хто найбільше кричав, геть політиків зі сцени, пішли балотуватися і стали депутатами. Ну, це лицемірні політиками. На Львівському майдані кричати було найлегше. Тому я нікуди не балотуюся. Треба бути не політиками, а треба бути, в першу чергу, державниками. І не спекулювати.